Наступна зустріч нормандської четвірки відбудеться без США. Про це Володимир Зеленський заявив на прес-конференції після бесіди з Дональдом Трампом. За його словами, Вашингтон запросить до складу переговірників, якщо за нинішнього формату в перемовинах не буде поступу. Як неодноразово заявляли лідери четвірки, їхня зустріч запланована найближчим часом, утім точна дата досі не узгоджена.